Я з Тернополя, проживаю зараз в Італії. І зараз тут я в Павії, в колі моїх багатьох друзів, які очікуємо виправдального вироку для нашого воїна-захисника Віталія Марківа. Сподіваємось на те, що ми зараз зустрінемо його і зможемо всі його обняти і привітати з виходом на волю, яку він заслуговує, яку вже чекає понад 2 роки.